Теплохід «Казбек» знають усі чернігівці. Спущений на воду ще 1972 року, корабель вірно служив містянам, виконуючи колись по 4-5 рейсів на день. Нині ж «Казбек» стоїть у Жавинській затоці. На зиму його законсервували. 26 грудня міський голова Владислав Атрошенко запропонував чернігівцям висловити свою думку з приводу подальшої долі теплоходу «Казбек». Голосування відкрите на сайті Чернігівської міської ради. Для міста утримання «Казбеку» вимагає значних капіталовкладень. Пасажирський флот, він ще при Союзі якби був завжди збитковим, тому що він працює від сили 5 місяців за навігацію. Остальний період, от як у нас взяти, з 1 листопада і до 1 мая ми знаходимося на відстої, тому що тут немає условій для зимової роботи. При максимальній 150 чоловік завантаженості теплоходу та ціні на квиток 25 гривень «Казбек» компенсує витрати на паливо, каже капітан корабля. Однак жодного прибутку теплохід не приносить. Зараз він знаходиться на балансі Центру туристсько-оздоровчої та виховної роботи з дітьми та молоддю Управління освіти Чернігівської міської ради. А в 2021 році на «Казбек» очікує ремонт. Якщо наступний доковий ремонт проводити, як у нас по плану стоїть на 2021 рік, необхідно переганяти корабль в Киев. Это, естественно, не только деньги на перегон, это и деньги, которые потребует Киевский завод за ремонт корабля. Бюджетне утримання «Казбеку» обійшлось у 2018 році в 270 тисяч гривень. Рейси корабля залежать від погодних умов. Так, за словами Олександра Гаврилея, влітку Десна міліє, і «Казбек» не може пройти по річці далі залізничного мосту. Однак продавати корабель не хотілося, каже пан Олександр. Як гражданин міста Чернігова, я би не просто хотел, а всей душой бы желал, чтобы корабль был и не один у города, и чтобы это Чернігів оставался по-прежнему портовым городом. «Казбек», як каже його капітан, при належному ремонті може прослужити ще близько 20 років.